У Херсоні врятували дівчинку, яка висіла на балконі на 7-му поверсі 9-поверхівки. 8-річна дитина залишилася живою завдяки сусідові згори. Хлопець вийшов на балкон палити і побачив малу, яка стояла на карнизі ззовні. Він викликав рятувальників і тим часом намагався заспокоїти дитину. А люди з кафе навпроти у цей час розтягнули внизу простирадло, щоб врятувати дівчинку, якщо вона впаде. Я ее просил не смотреть вниз, по сторонам, смотреть на меня, рассказать мне что-то интересное. То есть, ну, я с ней поговорил, познакомился, узнал, сколько лет, где учится, в каком классе, как учится. Ну, то есть, пытался ее как-то поддержать, отвлечь от той ситуации, которая происходила. До места події были направлены черговые подразделы. Это автодрабина 30-метровая, а також аварийно-рятувальный загін специального призначення. Прибувши на місце події, було виявлено, що дійсно дівчинка з останніх сил вже тримається за балкон. В лічені хвилини була розгорнута автодрабина. Пожежні піднялися та врятували дівчинку.